Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску. Кременчуцька волонтерка продовжує доставляти гуманітарні вантажі. Кременчук готується до параду вишиванок, новини спортивні та інше. Далі докладніше. Сьогодні відбулось виїзне засідання оргкомітету з підготовки параду вишиванок. Віце-мер Віталій Малицький із помічниками оглянули основні локації майбутнього параду. Чим цьогоріч здивує кременчужан патріотична хода, дізнаєтесь з наступного сюжету. Почали зі стартової точки параду – майданчика біля ПК «Кредмаш». Питань чимало. Необхідно узгодити рух патріотичної колони, розміщення сцени, звукового супроводу тощо. Цей парад сьогодні в нас на часі обговорюється, дуже багато різних є пропозицій від кременчужан, як краще зробити. В цьому році формат теж не змінюємо, але додаємо до нього кілька цікавих родзинок. Цього року, як і минулого року, у нас велопарад стартує від Палацу культури «Крас». Їдемо в сторону пивзаводу, завертаємо знову вулицю 60 років жовтня, спускаємося сюди. Зупиняємося попереду колони, тобто велосипедисти будуть спереду колони. Колона далі пішого параду вишиковується за нами. Масштабне патріотичне дійство має бути організоване на найвищому рівні, адже сюди прийдуть тисячі кременчужан. От тільки через недобросовісних підприємців настрій учасникам параду може бути зіпсовано. Амброзія по пояс і купи сміття. Власники цього боулінгу не вважають за потрібне доглядати прилеглу територію. Бачимо центр міста, звичайно. У нас запланований такий масовий захід, на який прийде кілька тисяч кременчужан, і це неподобство, треба з ним щось робити. Головуючий оргкомітету віце-мер Віталій Малецький одразу звернувся у відділ благоустрою. Ми готуємо парад вишиванок біля Палацу культури «Кредмаш», а тут, знаєте, приміщення таке боулінг. Тут захаращена територія, бур'ян такий по пояс десь, амброзія, не збрешу, якщо скажу вам по пояс. Смітники не вивезені, сміття купами лежить біля урн. Ну так, власник вже є, є земельна ділянка оформлена на когось оформлена нерухомість. Я думаю, в ваших силах це зробити. Трошки роботу проведіть, тому що це ужас. Добре, дякую, да. Далі зупинилися у фінальній точці параду. Саме на площі Незалежності відбудеться нагородження переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук» та гала-концерт. Сцена буде стояти спиною до будівлі райдержадміністрації. Сцена вишиванка. Сцена вишиванка, да, дуже гарно оформлена. Що з нового, теж враховуючи досвід минулого року, не було у нас минулого року супроводу звукового під час ходи. І цього року ми намагаємося зробити так, щоб буде ще кілька точок зі звуковим супровідом, будуть лунати українські пісні. Ведучі будуть зі сцени вітати учасників параду. Під час концертної програми планується нагородження переможців конкурсу. У нас є 7 номінацій. Це краща жіноча, чоловіча, дитяча вишиванки, краща сім'я у вишиванках, кращі автентична, старовинна і авторські вишиванки. В сквері імені Бабаєва буде проходити ярмарка майстрів, буде і свято меду, тому всі кременчужани, які будуть брати участь у параді вишиванок, зможуть відвідати ще дуже багато цікавих локацій. Сьогодні ми провели черговий оргкомітет по підготовці параду вишиванок, пройшлися з усіма учасниками маршрут, відпрацювали місця, де буде встановлено звукове обладнання для музичного супроводу параду, відпрацювали місця проведення масових заходів, намітили основні напрямки роботи. Зараз залучимо до цього питання служби забезпечення, комунальні підприємства, комунальні служби, а також правоохоронні органи для того, щоб організувати все якомога безпечніше, якомога цікавіше і змістовніше для всіх кременчужан. Девізом цьогорічного параду вишиванок є заклик «Вдягай вишиванку, ставай поруч». Ми хочемо, щоб до параду доєдналися всі кременчужани. Прийшли і дорослі, і малі. Запрошуємо учасників АТО, хлопців, які захищають нашу країну на сході. Приходьте в формі, вдягайте вишиванки і покажіть, що ми під надійним захистом. І ми з свого боку покажемо, що ми любимо Україну, що ми патріоти, що ми хочемо, щоб наша країна була сильною, європейською і єдиною. Нещодавно із зони військового конфлікту повернулась відома кременчуцька волонтерка Ірина Митрофанова. У черговий раз активістка доставляла гуманітарний вантаж нашим бійцям. Про ситуацію на Донбасі з перших вуст.
Ситуація на Донбасі знову неабияк загострилась, розповідає волонтерка Ірина Митрофанова. Під час останньої поїздки її автомобіль кілька разів обстрілювали сепаратисти. Їздили в попас, ми попали під обстріл. Коли вже вискакували з обстрілу, осколок попав в диск і колесо у нас накрилось. Хорошо була запаска, але успіли вовремя з'їхати. Також ми в Опитному попали під обстріл. И под Горловкой вот Зайцева тоже под обстрел. Но там нет такого, что можно ездить спокойно. Увеличивается количество обстрелов, и обстрелы уже не идут просто ночью. Они идут массированные, они серьезные обстрелы. Дзержинск очень серьезно обстрелян. Есть раненые среди мирного населения. Це теж наші люди, які страждають від цієї війни. Незважаючи на всю небезпеку, волонтерка доставила гуманітарний вантаж нашим захисникам. Ірина навіть жартує. За період волонтерської діяльності вона вже звикла до пострілів і польових умов. На передовій кіборг Яринка харчується разом із солдатами просто неба, а засинає у кращому випадку в спальнику. Тяжело переноситься жара, очень тяжело, потому что мы вот тоже были, а идет обстрел, ты весь грязный в этой пыли, стекают под ручьем просто вот эти вот бороздки. Тебе не важно, как ты выглядишь в этот момент, красиво, некрасиво, грязное это или не грязное, никто этого не замечает, потому что все одинаковые. Помыться толком особо негде, нашли какой-то ставок, вода немного такая соленоватая, мылись, голова вот, ну... не вымывается, но ребята молодцы, они держатся. Едим то, что и все ребята, уже, знаете, я на гречку смотреть не могу. В таких же условиях и спим, как и ребята. Если обстрел, то мы сидим в норе, не спим, вот, даже в туалет невозможно выйти, потому что небо просто светится от разрывов. В спальниках, на полу, как все. Та незважаючи на такі спартанські умови, бійці не втрачають почуття гумору і бойовий дух, зазначає активістка. У ребят бойовий дух нормальний, на висоті. Все-таки юмор в армії, він присутствує, навіть вот, сидя під обстрілами в норі. Ребята шутять, і, в принципі, це нормально, це така... Какая-то разрядка. Від військових Ірина передає вітання кременчужанам і вдячність за їх допомогу та підтримку. А також наголошує, у кого є можливість допомогти, можна звертатись безпосередньо до неї за телефоном 097 96 46 436. Нужна посуда, кастрюли, потому что все это оплавилось. Нужны сейчас скобы, пленка полиэтиленовая на кровать, блиндажи. Можно принести пачку сигарет. Допустим, не могут люди купить блок сигарет, даже пачка сигарет. Так вот наберется, и мы это все отвезем ребятам. Каждый вносит свою лепту посильную. У нас девочки на Новоивановском рынке плетут сети, причем они плетут и передают каждую неделю одну-две сетки, они передают не на одно подразделение, а на разные. Они молятся за наших ребят, они их ждут, переживают. Знаете, для них это очень приятно, что где-то здесь о них помнят, ждут, им помогают. Без Харченки – звична картина урбаністичного пейзажу. Хтось їх лає, хтось намагається допомогти. А от кременчуцькі новини вирішили поцікавитись, чому вони обрали такий спосіб життя. Перше, що я з'ясувала про жінок, які коперсалися у смітті, вони не без Харченки. Мають паспорти з пропискою. Є в них хата, постраждала внаслідок пожежі. Тому зараз живуть у флігелі. Я зараз живу в недостроєному домі. А його ж треба достроїти, а в мене средств немає. У вас паспорт є, прописка є? Є. У всіх у мене прописка. Тобто ви не без Харченки? Ні, хата в мене є. Запитую, чому ж тоді риються на смітнику? Шукаю я собачкам покусити. Кіті в мене три. Мені в дебі попадається, ну, буде викидати, дають м'ясо. Пенсію отримую, що там отримую? Мізину. Не вистачає на продукти. Окрім продуктів харчування, збирають папір, яким розтоплюють пічку. Знайдені пляшки здають. Метал, запевняє жінка, не крадуть. Стара бутилки оце і трошки железо. Метал доводиться красти? Ні. Ми оце тут збираємо. По кладбищу ми ніколи не лазимо, ніде не чую, як лазять другі. У Людмили Васильівни троє дітей.
15 років працювала поштарем. Зараз, скаржиться, дуже болять ноги. Заробляти на життя пенсіонерці допомагає її донька Надія. Дівчині 29 років. На вигляд досить молода та приваблива. А на запитання, чи влаштовує її таке життя, отримую таку відповідь. Коли як? Іноді да, іноді ні. Життя продовжується, виживати треба. Ніхто ж не допоможе, ніхто ніякі копійку, ніхто не гроші не дасть. Треба самому якось доставати. Надія не працює, бо хворіє. За її словами, діток немає і не планує. У мене чоловік больний, так що мені зараз не до дітей і сама не хочу навіть. Навіть і не мрію про це. У те, що в майбутньому в її житті щось зміниться, молода жінка не вірить. Як живу, так і буду жити. А там Бог покаже. Сумним вийшло в мене знайомство з жінками, які живуть за межею бідності та заробляють собі на життя на смітниках. У цьому дворі люди на них не лаються, навіть намагаються допомагати. Що ж вона тебе думає, пилю буде пропадати. Я, якщо що, в мене там в гаражі, там, я все даю їм. І мечі, в мене там мішками, ну, вещі залишаються там. Світера такі, що воно мені не вже виніс, ну, винесе все. Воно мені не, воно нове, ну, чисте, все, постійно. Воно мені не треба, тому що воно вийшло, я даю все їм. Ми таких людей вважаємо дуже. Тут не ганяють, не ганяють. Ми к ним дуже хорошо відносилися. Хочеться вірити, що з Божою ласкою і людяністю перехожих, без хатченків та жебраків ставатиме все менше і менше. А взагалі кожному слід пам'ятати – від Суми та від тюрми не зарікайся. Літо добігає кінця, і вже за два тижні школярі сядуть за парти. Традиційно писатимуть твір на тему «Як я відпочив влітку». Те ж саме питання журналісти Кременчуцьких новин поставили і дітям в одному з дворів міста. І ось які змістовні відповіді отримали. Я цим літом відпочив добре. Ми з хлопцями построїли ось цю площадку, огородили її колесами, щоб не заїжджали машини, і ми спокійно собі грали в футбол. Ми ходили з моєю роднею на пляж, до нам приїхала двоюродна сестра з Польщі, і ми весело провели время. Я їздив на екскурсію по Полтавській області в Опішню і Диканьку. Там мені дуже понравилось. Ми в Опішні ліпили горщики із глини. І в Диканьці мені понравився музей. Я этим летом поехал на Азовское море. Мы с нашей семьей купались. Потом я ездил в Киев к Жениной крестной. Там знакомые в гости мы ездили. Ходили на рыбалку, купались. И там еще куча разных развлечений. На аттракционах были, в аквапарке. Ходили на рыбалку там. Поймал такого карася. Этим летом мне папа сделал подарок. Мы поехали на экскурсию в Умань, в дендропарк Софиевка. Мы купили сувениры. И очень хорошо, потрясающе, интересно и красиво. Потом я поехала на второй тур в лагерь Солнечный. Там было очень интересно. Я встретила своих одноклассников, друзей. Мой вожатый был моя учительница с класса. Мне было там очень интересно. А сейчас у меня недавно был день рождения, 28 числа. Мы с друзьями отметили в пиццерии. Мне это лето очень понравилось. Я провел это лето хорошо. Я ездил в Умань, делал разные фигурки из глины. Еще я хожу на футбольную секцию, занимаюсь футболом. Я провел лето очень хорошо. В этом дворе я играл в футбол, забивал голы, хожу на секцию тэквондо. Все лето? Да, ну, так, не все лето. Не все лето? Да. Куди-небудь еще ездить? Ну да, в село, к бабушке, в Киеве. На экскурсии ходил, в зоопарк, видел там медведя, зайцев, кроликов. І про спорт. За повідомленням прес-служби ХК «Кременчук», хокейний клуб, який у новому сезоні братиме участь у чемпіонаті України з хокею, уклав контракти з 15 захисниками. Більш докладно дивіться у наступному сюжеті. Серед новачків – наставника Дмитра Підгульського, 5 захисників і 10 нападників. Захисники – Володимир Варевода, Кирило Жовнір, Валентин Сірченко, Віталій Муль, Максим Качмар. Нападаючі – Артур Лисак, Іван Підгурський, Дмитро Чернишенко, Антон Бойков, Владислав Луговий, Олексій Костюк, Тимур Грищенко, Юрій Петранговський, Олексій Янішевський, Ілля Коренчук.
Перші за списком 10 хокеїстів у минулому сезоні захищали кольори команди. У той же час білорус Ілля Коренчук і українці Олексій Костюк, Тимур Гриценко і Олексій Янішевський раніше виступали в складі кременчужан в юніорській та вищій лігах Білорусі. І про новачків. Нападаючий Юрій Петранговський, 20 років, провів минулий сезон в МХЛ у складі мінської юності. Раніше виступав у київському «Соколі» і донецькій «Молодій гвардії». На чемпіонаті світу 2015-го дебютував у складі національної збірної України. Форвард Олексій Костюк, 19 років, виступав у сезоні 2014-2015 у складі російського хокейного клубу «Челни» в МХЛ. У складі молодіжної збірної України виборов срібну медаль на чемпіонаті світу 2015. 22-річний нападаючий Олексій Янішевський допоміг стати чемпіоном України у 2015 році київському «Атеку». Тимур Гриценко, 19 років, у минулому сезоні грав у молодіжній лізі чемпіонату Словаччини в команді ХК «Младець» Михайлівці і ХК «Хоба» Братислава. Став срібним призером на молодіжному чемпіонаті світу 2015 року. Білорус Ілля Коренчук, 20 років, у минулому сезоні виступав за «Кристал Берськ» в МХЛ. Найближчим часом ХК «Кременчук» підпише контракти із іншими хокеїстами. Нагадаємо, що хокейний клуб «Кременчук» 30 липня вийшов із відпустки і з максимальною віддачею готується до нового сезону. І на завершення випуску інформації від синоптиків. Завтра протягом дня обіцяють малохмарну погоду. Вітер східний – 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-18 тепла, в день – 22-23. Гарного настрою за будь-якої погоди бажаю я вам сьогодні. Зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі.